Тернопільщина – один з найбільших у світі музеїв під відкритим небом. В області знаходиться більше третини українських замків та руїн. Лише у Бучацькому районі їх 4. Пам'ятки архітектури часто руйнує не лише час, а й люди, які потроху розкрадають каміння з руїн, каже голова Підзамочківської сільської ради. Від фортеці у Підзамочку залишились лише руїни, проте, аби зберегти їх, потрібні зусилля. Тому місцеві мешканці влаштовують сільські толоки. Стараємося тримати в тому стані, який він є. Небезпеку несе той, це є сніги, дощі, природні умови. Так само люди є такі мародери, скажімо так, який камінь. Ну, з людьми хоч легше боротися, а проти стихії не попреш. Замок потребує він такого відновлення, як вже сьогодні було сказано, він не відновиться, але, по крайній мірі, що проводити рицарські турніри, дельта-планеризм, якийсь фестиваль. Трьома замками Бучаччини тепер опікується Національний заповідник замки Тернопілля. Серед них і замок у Золотому потоці. У користування заповіднику його передали кілька років тому. За той час великі зміни. Працює троє людей. Працюють це працівники по благоустрою. Вони очистили підвали. Там було багато такого непотрібного сміття. Також будівлі. Хоч будівлі стали деякі аварійними, і тому, звичайно, трудно було робити якісь там роботи по благоустрою, але я вже кажу, що вивезли 30 машин, 30 тонок сміття. Аби відреставрувати чи хоча б зберегти для нащадків численні пам'ятки архітектури, кожна з них має мати господаря, говорили учасники науково-практичної конференції «Перспективи відродження замків Бучаччини». Більшість українських замків знаходяться у державній власності. За кордоном, навпаки, майже всі у приватній. При цьому держава теж надає власникам пільги. На заході йде пільгове оподаткування саме тих власників. Там, якщо прибутки сягають менше 300 тисяч євро з власника замку, з нього взагалі він не податком не обкладається. Тільки після 300 тисяч євро прибутку вони починають обкладати податком. Дві третини замків в Чехії знаходяться саме у приватній власності. Для України це не типова форма управління. В нас є певні, що чи негативний досвід в цьому плані. Але приклад Чехії варто брати до уваги тільки через те, що ефективне управління цією приватною власністю дає можливість залучати до бюджету Чехії близько мільярда євро щороку через розвиток, популяризацію замкового туризму. Крім цього, в Україні бракує фахівців-реставраторів, особливо тих, які вміють працювати з каменем, реставрувати кам'яні різьблення. А працювати є над чим. Тодішні будови були дуже красивими та величними. До прикладу, глибина фундаменту Язлівецького замку – 14 метрів. Якщо, допустимо, реставрувати замок за всіма канонами реставраційного мистецтва, тобто за виготовленням того розчину будівельного, який колись використовувався, таким чином добувати камінь, а не використовувати сучасний, там, допустимо, ламаний червоний вапняк, то це дуже трудомісткий і, саме головне, науково-місткий процес, тому що треба розпочинати з елементів азів оцього самого будівельного розчину, знаходити матеріали, які свідчать про поетапність його приготування. Хоча роботи ще багато, перспективи для розвитку замкового та фестивального туризму у Бучацькому районі все ж є, зійшлися у спільній думці учасники конференції. Усім спільним рішенням вони обіцяють знайти практичне застосування.